Ще зовсім нещодавно вони були чемпіонами України, а зараз тренуються у драних кросівках та мають 10 футболок на всіх. Коли пішов із життя Іван Матієшин, президент і головний спонсор гандбольного клубу «Динамо», колектив відразу ж став зайвим для полтавських спортивних чиновників. На сьогоднішній день полтавський гандбол не живе, він виживає. Я думаю, для любителей полтавського гандболу не секрет, в якому стані зараз знаходиться команда наша «Динамо Полтава». Как обстоят дела в детском гандболе, в студенческом, ну, все очень плачевно. Все прекрасно понимают, из-за чего это все, потому что недостаток финансирования, нет внимания со стороны ни области, ни города. Куди тільки не зверталися динамівці, жодної допомоги за два роки так і не отримали. У команді майже немає медикаментів, харчування, екіпіровки, тобто всього, що необхідно для професійного клубу Суперліги. Команда на сьогоднішній день держиться на ентузіазмі от цих ребят. Вот, которые здесь приходят, они тренируются для того, чтобы играть в гандбол. Сегодня никто ни копейки, это может кто-то там подумает, что я немножко лукавлю, но я вам говорю честное слово, что на сегодняшний день никто ни копейки у нас не получает. Тренуються динамівці поряд із юними спортсменами. У складі полтавського клубу і ветерани. Один із них – воротар Михайло Дайментов, більше 10 років віддав команді, тому кидати її у скрутний час не збирається. Хоча зараз гандбол більше хобі, адже більшість гравців змушені були знайти собі роботу, щоб заробляти на життя. Днем роботу, вечором тренуємося, на вихідних і граємо. Так і намагаємося продержатися. Як не крути, бігай, не бігай, кушати хочеться. І сім'ю кормити, і самому кушати хочеться. Поэтому желательно, чтобы нас заметил город и какую-то спонсорскую помощь выделил для этого. Єдине, що залишилося у команди – ось ця зала для тренувань та домашніх ігор, які їм залюбки та, головне, безкоштовно надало управління Міністерства внутрішніх справ у Полтавській області. Команда тренується 5 разів на тиждень, хоча потрібно хоча б удвічі більше. Проте, попри усі негаразди, гравці «Динамо» не втрачають оптимізму. Мені хочеться, щоб ця команда продовжувала жити, і грала, і существувала. Може бути, в майбутньому наладиться, і ми знову будемо на хорошому рівні. Звісно, що негаразди лише загартовують спортсменів, але динамівці пережили вже вдосталь злиднів, тому надіються, що скоро все закінчиться.